Колишній в'язень Гуантанамо став міністром оборони Афганістану. За даними агентства Reuters, загалом ісламістський рух «Талібан» призначив урядовцями вже півдесятка підозрюваних у тероризмі. Нині джихадисти вже вимагають від Сполучених Штатів до 31 серпня припинити евакуацію з країни. Цивільним заборонили навіть наближатися до литовища у Кабулі. Відколи «Талібан» захопив владу в Афганістані, саме через аеропорт Кабула країну покинуло більше як 70 тисяч людей. 65 евакуйованих попросили притулку в Україні. Водночас дотепер в Афганістані залишається близько 90 українців. Останні подробиці про ситуацію в Україні розповість Катерина Федорченко. Наймолодші з цих дівчат – 14. В Афганістані лишилися їхні родини, а от у Мексиці починається нове життя. На батьківщині вони займалися робототехнікою, отримували призові місця на всесвітніх конкурсах і під час пандемії створили з автомобільних деталей доступний у бідній країні апарат штучної вентиляції. Утім, з приходом до влади радикальних ісламістів, які забороняють жінкам працювати, дівчата стали біженками. Притулок їм зголосилася надати мексиканська влада, і афганки запевняють, цим врятувала їхнє життя. Дякуємо. Ми були б дуже вдячні, якщо б у вас була б можливість допомогти приїхати до Мексики і іншим. З аеропорту Кабула, єдиного місця в країні, звідки афганці можуть втекти на західних літаках, полетіли більше 70 тисяч людей, як іноземців, так і місцевих. Нині рух «Талібан» заборонив громадянам Афганістану навіть наближатися до литовища. Ті ж, хто лишається там у надії полетіти, твердять, умови погіршуються з кожним днем. Біля аеропорту пляшка води коштує 40 доларів, тарілка рису – 100 доларів. Не афгані, не наших грошей. Доларів. Хто може собі таке дозволити? Тим часом Сполучені Штати планують завершити евакуацію з Афганістану до 31 серпня. На цьому наполягає президент Байден. Попри те, що союзники Америки з «Великої сімки» намагалися вмовити його подовжити процес, вочевидь, це не вдалося. Британія і Франція певні, що зможуть завершити евакуацію до цієї дати. За даними МЗС, в Афганістані поки лишається і 90 українців, які чекають на літак додому. Тим часом ситуація в Україні погіршується. На спеціальній сесії Ради ООН з прав людини перераховують зафіксовані скоєні талібами злочини. Втрати цивільних і військових Збройних сил Афганістану, обмеження прав жінок, зокрема, права вільно пересуватися і права дівчат ходити до школи, рекрутування дітей в солдати, придушення мирних протестів. Експерти тим часом прогнозують країні ще й гуманітарну кризу. За даними ВООЗ, запасів медикаментів в Афганістані лишилося на тиждень. Швидке захоплення влади талібами, кажуть в ООН, погіршило ситуацію. Майже половина населення країни, 18 мільйонів людей, потребують гуманітарної допомоги. Покинути свої домівки цьогоріч були змушені понад півмільйона людей. І більш як половина з них – це діти.